8 місяців окупації, щоденні обстріли, катування та грабування. 10 листопада Збройні сили України звільнили Снігурівку. Як зараз живе місто, запитаємо в начальника Снігурівської військової адміністрації Івана Кухти. Вітаю вас. Іван Васильович, я вітаю вас в нашій студії. Нарешті ви до нас добралися. Сьогодні будемо говорити про Снігурівку, про звільнену нашу вже Снігурівку. Будь ласка, розкажіть, як зараз оговтується населення, взагалі місто. Розкажіть, от станом на зараз, яка ситуація? Ну, дуже багато руйнувань, тому оговтуватись, я думаю, місто і безпосередньо уся територіальна громада буде ще довго від цього жаху, який відбувався протягом майже 8 місяців. Але, в принципі, ми робимо все для того, щоб люди щонайшвидше повернулися до нормального життя, скажімо так. Якщо коротко, що було зроблено, то відновили водопостачання, забезпечили, скажімо так, майже стабільний зв'язок по місту Снігурівки безпосередньо. Відновили газопостачання, наразі відновлено і електропостачання. Зараз кажу тільки за місто Снігурівка безпосередньо. Про руйнування. Чи є у вас цифра, скільки зруйновано будівель? Наразі працює 7 комісій, які створені об'єднаною територіальною громадою, щодо фіксації руйнувань житлового фонду Снігурівської територіальної громади. Так само працює відділення поліції Снігурівської, які так само фіксують ці руйнування. Ще, я думаю, багато роботи буде зроблено, коли ми будемо знати конкретну цифру щодо руйнувань. Не хочу її казати так пальцем в небо. Як допомагаєте людям? Можливо, хтось потребує плівки або ще щось, аби трошки підлатати свої будинки? В принципі, в перші дні ми отримали від обласної військової адміністрації гуманітарну допомогу у вигляді плівки, у вигляді там шифери ми отримали там після другого тижня. Просто настільки багато всього, багато подій, тому не тримаю в голові, коли безпосередньо це було. Шкода, шифер закінчився, але просимо, щоб нам дали ще якусь партію, там 1000, 2000, 3000 листів для того, щоб надалі мати змогу забезпечувати громаду. Яка ситуація з гуманітарною допомогою? Чи є ліки? Я не можу наразі сказати точно, аби не збрехати, скажімо так, чи усіми ліками необхідними забезпечена лікарня, але лікарня забезпечена ліками. Наразі отримали декілька швидких машин швидкої допомоги для того, щоб забезпечувати швидкий доїзд, скажімо так, до мешканців територіальної громади. Доїжджаємо там, де безпосередньо є дозвіл від ДСНС. Трішки хочу зупинитися на лікарні. Вона працювала і під час окупації. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як працювали співробітники, яку необхідну допомогу надавали людям, чи зверталися люди під час окупації? Ну, звісно, звертались люди під час окупації. Медичний персонал працював. Не було, скажімо так, лікарня представлена усіма лікарями для того, щоб надавати весь спектр послуг, скажімо так, з різних причин. Але ті, хто лікарі, медичний персонал, ті, які залишались, і їм велика шана і хвала, що вони мали змогу допомагати людям і допомагали у дуже скрутні часи. Катування, викрадання людей. Чи є у вас ця інформація? Якщо так, то розкажіть про це. Ми знаємо, що було щонайменше троє закатованих хлопців, тіла яких були знайдені. Це були цивільні люди. Але я думаю, що більш детально вам на це надасть відповідь прокуратура. Бо вони кажуть, що Кухта сильно багато знає, що знає більше, ніж ми. Тому я думаю, що якщо ви до них звернетесь, вони вам дадуть вичерпну інформацію. Але наразі працює Служба безпеки, ще проходять фільтраційні заходи. Де ви були всі ці місяці, коли Снігурівка була під окупацією? Я знаю, що ви допомагали весь цей час. Я не зовсім люблю казати, чим займаюся я, що роблю я. І не зовсім мені це комфортно, скажімо так. Я думаю, за це кажуть і будуть казати снігурівчани, і ті люди безпосередньо, яким я допомагав протягом усіх цих місяців з 24 лютого
і по сьогоднішній день. Звідки берете сили? Адже зараз на відновлення дуже потрібно і ресурсів. Звідки беру сили? Та звідки беруть і всі хлопці, які зараз боронять нашу Україну. Хлопці, дівчата, ось волонтери, усі ті люди, які допомагають, аби щонайшвидше війна закінчилась. О котрій розпочинається ваш робочий день і закінчується? Десь пів-шостої. Чи маєте якусь перерву на обід або хоче трішки десь там поспати? Немає в нас перерви на обід. Зараз ще тягнемо на тих силах, що в нас є. Села, що там? Ну, там складніша ситуація, ніж у Снігурівці, але як би там не було, Снігурівка – це центр нашої територіальної громади. Якщо казати навіть про освітлення, то все йде, підстанція знаходиться біля Снігурівки, тому, звісно, і освітлення буде, в першу чергу, було подано до міста Снігурівки, а далі вже піде по усім населеним пунктам Снігурівської територіальної громади, до усіх старостинських округів. Хотілося б, щоб щонайшвидше було відновлено електропостачання, бо це наразі основне. У нас дуже багато мостів зруйновано, майже всі мости зруйновані по Снігурівській територіальній громаді. Тобто доправляти гуманітарну допомогу складно, через то і доїжджати складно, і техніки, яка безпосередньо буде монтувати лінії електропередач, їм так само важко доїжджати. Але ми працюємо над тим, щоб щонайшвидше відновити усі мости. До речі, ми коли були у вас в Снігурівці, спілкувалися з людьми, і вони вас порівнюють з президентом України Володимиром Зеленським. Ой, перше чую. Вони сказали, що ви такий енергійний, завзятий, що не боїтеся просити допомоги там когось. Можете прокоментувати це? Скажімо так, скажу так, Снігурівка – це мій дім. Мені там проще, я знаю людей, знають мене люди. Так, я там 12 років прожив, мешкаю вже у місті Миколаєві, але батьки мої живуть у місті Снігурівці. Та в мене дуже багато друзів, однокласників, з якими спілкуюсь, і до війни більше почали спілкуватися під час війни, тому що у кожного свої проблеми, які треба було швиденько один одному згуртуватися, допомагати. Мені там просто, мені там комфортно. І, скажімо так, сьогодні військова адміністрація Снігурівки офіційно призначений тільки я один. Весь сьогодні штат, який працює разом зі мною, допомагає мені у розбудові або в відновленні, скажімо, в розбудові неправильно. Я маю надію, що це буде щонайшвидше і ближчими термінами почнемо розбудовувати. Але зараз у відновленні Снігурівки це всі люди, які на волонтерських засадах сьогодні допомагають. І потенціалу, і там завзяття в них ще, думаю, на тривалий час вистачить. Чи очікували ви, що ви будете керівником військової адміністрації? Так як я опікувався і опікував і в ті часи, коли вона була в окупації, так? І до того, як вона була в окупації. Тому, ну, воно десь було і логічно, скажімо так. У мене є досвід, знання, вміння, і мені простіше, ніж би то кому би то не було б, скажімо так, із місцевих. Мені простіше позвонити, поспілкуватися з любим керівником обласної військової адміністрації, з заступником, з начальником з управління. Про пункти незламності, чи є вони в Снігурівці? Якщо так, то розкажіть про них. Так, є пункт незламності. Він знаходиться в одній зі шкіл Снігурівки. Наразі він поки працює один. Але, скажімо так, завдячуючи тому, що ми подали електроенергію, завдячуючи тому, що наразі, завдячую Віталію Олександровичу Кіму, що Снігурівку поки не включають до планових вімкнень від світла. Я рахую, що це дуже, дуже правильно. Ми 8 місяців були без світла, тому, можливо, в нас невеликі потреби, да, в світлі. У нас немає підприємств, які потужності великих, які потребують багато електроенергії. Це тільки приватні домоволодіння, школи ми не опалюємо. У нас, в принципі, переважно більшість навчальних закладів, вони на пілетних котлах. ДНЗ так само на пілетних котлах. Вони не працюють наразі, але вони не будуть споживати електричну енергію. Тому в нас немає таких енергоємких якихось затрат.
це тільки приватні домоволодіння, і прошу, щоб і надалі якийсь, дай Боже, тривалий час, щоб нас не вимикали і дали людям змогу трошечки пожити в комфортних умовах. Про мобільний зв'язок, інтернет, як з цим? Працює мобільний зв'язок, інтернет працює у місті Снігурівка. По старостинських округах, в деяких вишках зв'язку вони зруйновані, частково, часткові руйнування. Розміновуємо, заходять співробітники мобільних зв'язків і лагодять, і будемо поступово-поступово вмикати. Про опалення ви сказали, що будете забезпечувати дровами населення, а в Снігурівці газопостачання, я так розумію, також є, але воно частково. Снігурівка в 18-му році була, здається, в 18-му була газифікована. Це небагато, невелика частка Снігурівської територіальної громади, тільки газифікована. Переважно в нас твердопаливні котли. Зараз... Тому дрова, вугілля для нас дуже актуальні. Якщо у волонтерів є можливість нам допомогти з пілетами, з дровами, з вугіллям, ми будемо тільки безмежно вдячні. А через скільки місяців люди можуть вже повертатися додому? Можу сказати, не знаю. Ви ж розумієте, що все залежить від розмінування. Ми зайшли на ділянку, до прикладу, зайшли на ділянку, на ділянці 10 на 10, до прикладу, так, одна міна. Зайшли на іншу ділянку, ту саму 10 на 10, там 10 мін. Тобто неможливо спрогнозувати ні співробітникам ДСНС, ні безпосередньо мені, який діє з їх інформації, з їх... Після їх розмінування, скажімо так, якісь даю вказівки і дії. Ми не маємо такої інформації. Десь немає чіткої інформації, скільки мін лежить закопаних, скажімо так, у Снігурівській територіальній громаді. Відділок поліції, він повністю зруйнований, що зараз трошки відновлюється. Я також бачила інформацію, що поліцейські відновлюють роботу. Начальник райвідділу поліції разом зі мною заїхав 10-го числа у місто Снігурівка. І від того вони розпочали працювати. Там, я не пам'ятаю його, з якої дати, але ближчими днями, там, 14 чи якого числа, ми вже там відкривали райвідділ поліції новому місті. Фахівці, які виїхали, вони повертаються зараз до Снігурівки? Частково повертаються. Є ті спеціалісти, які віднайшли собі роботу, і або не можуть звільнитися швидко, або, можливо, там є руйнування дома, і вони не знають, як повернути сьогодні в зруйновану будівлю, на що жити. Хтось чекає весни. Все залежить від кожної родини, від кожної людини, скажімо так. Хтось повертається і в зруйновану будівлю, і починає її відновлювати. Чи ви очікували на швидке повернення українського міста Снігурівка? Ні. Чому? Хотілося, але я не думав, що буде так, що вони відійдуть і залишать місто. Ми працювали на те, щоб її деокуповувати, Снігурівку безпосередньо. Працював, тому і вона і довго була в окупації, тому що працювали так, щоб щонайменше шкоди завдати місцевим мешканцям. Це було основне завдання було – не надати шкоди місцевим мешканцям. Але, на щастя, сталося, як сталося, і вона деокупована.